Будьте пильні та чуйні. Роздуми до Слова Божого на суботу 34-го звичайного тижня, рік другий. Того часу Ісус промовив до своїх учнів: «Стережіться, щоб ваші серця не обтяжувалися ненаситністю, пияцтвом і життєвими клопотами, і щоб не надійшов на вас той день несподівано, наче пастка, бо прийде він на всіх, хто проживає на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте, постійно моліться, щоби змогли ви уникнути всього того, що має відбутися, і стати перед Сином Людським». Грецьке слово «просехете» можна перекласти не тільки як «зважайте», «звертайте увагу», але теж «повністю присвятіть себе цьому». Прихід Спасителя настільки важливий, що християнин повинен неустанно мати цей день перед своїми очима, у своїй пам'яті. Інше слово «агрипнейте» – «будьте чуйними» має більш практичне забарвлення. Пильнувати, нести сторожу, бути чуйним. У Новому Завіті постава пильнування, чуйності завжди пов'язана з молитвою. Молитва є гарантом нашої чуйності. Гріх вкрадається в наше життя тоді, коли приспана чуйність нашого серця. А чуйність нашого серця – неодмінно буде дрімати, коли ми перестанемо молитися. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.